Будь ласка. Шановна Галина Федорівна, шановні колеги, хвилинку, заспокойтесь. Шановна Галина Федорівна, шановні колеги, я теж вважаю, що нічого по території санаторіїв будувати. Тим більше, могли б, мали можливість давно б це зроби, 5 років нічого не роблять, тепер просять поновити. Колись Київ славився найзеленіше місто в світі, а сьогодні замість парків, замість лісових насаджень у нас одні бетонні забудови стоять. До речі, щодо того, що сказала Галина Федорівна, щодо того, шановні колеги, що сказала пані Мєліхова, взагалі по ідеї, якщо ставиться питання про підтримку і не підтримується, воно вважається відхиленим. Але, Галина Федорівна, це дуже принципове питання, але якщо справді, хай юрист дасть роз'яснення, якщо справді то, що ми не підтримали, дає можливість по школі на Тимирязєва виносити знову, я даю пропозицію, давайте ми повернемось до розгляду цього питання і приймемо рішення про відхилення, щоб однозначно більше ніколи не повертались до цього питання.